Мене звати Назар Ситник, і я не можу показати своє обличчя, як і половина людей у нашій редакції. Назар навіть не моє справжнє ім'я, а псевдонім. Навіщо така конспірація? Бо я журналіст Кримреалії. Але давайте про все за порядком. У 2014 році нова окупаційна влада в Криму щонайперше відключила українські телеканали. Незалежних журналістів різними способами видавлювали з півострова. Затримували, залякували, били. Як відклик на ці визови, відклик зі сторони Радіо Свобода, було рішення створити спеціальну кримську площадку, кримський запустити проєкт «Радіо Свобода». Весною 2014-го головний редактор «Кримреалії» Володимир Притула зібрав команду кримських журналістів. Тих, котрі відмовились співпрацювати з новою владою і миритися з новою реальністю. Он спросил, готова ли я освещать события в Крыму. Я сказала, да, конечно, готова. И он сказал, есть проект «Радио Свобода». Будешь ли ты работать? Я сказала, да, буду. Мы обговорили просто, что нужно будет делать. Что это будут новости, правдивые новости о Крыме, что это будут публикации правдивые о Крыме. Ну, главное для меня было это то, чтобы не было цензуры. То есть мне были даны гарантии, что никто не будет мне говорить, как писать. Вже за місяць від початку роботи команда «Кримреалії» винайняла офіс у Сімферополі. Втім, одразу ж журналістів почали переслідувати. Одновременно по группам ВКонтакте раскидывались посты о том, что молодые ребята ходят с маленькой камерой, с черным микрофоном, без ветрозащиты, делают опросы. Если вдруг вы таких увидите, вызываете полицию или самооборону, сдерживаете их до их приезда. И они писали те места, где мы тогда и проводили соцопросы. То есть это велась полноценная охота, я не могу это назвать иначе, на нас. ФСБ викликало журналістів на допити. Частину вдалось залякати. Інші виїхали на материкову Україну. От коли вот такое массово начали вызывать ФСБ и беседы проводить, то мы поняли, что для нас работать будет сложно. И тогда приняли решение переводить редакцию за пределы Крыма. Поскольку часть журналистов с нами работала неофициально, тайно, из-за как раз из соображений безопасности. Мене звати Назар Ситник, і я не можу показати свого обличчя. До команди «Кримреалії» я доєднався у 2016 році. І ось як вона виглядала тоді. Вже за два роки після створення ресурс «Кримреалії» став одним із найпопулярніших серед кримчан. Команда виросла з кількох людей до кількох десятків. З'явилися радійні ефіри. Саме кримське в мірі радіо. Та телепроект. А ви дивитесь «Кримреалії»? Ми починали з 30 хвилин ефіру зранку та 30 хвилин в день на середніх хвилях на першому каналі українського радіо. Вони транслювали нас на Крим, і зараз ми продовжуємо з ними співпрацю. Здавалося б, це лише година на день, так? Але це настільки важливий проривний момент. Ми вирішили комунікувати з жителями Криму не тільки через інтернет, не тільки через листування там в електронній пошті, а також через телефон. 74-й рік, але я все-таки надіюся, що я, може, доживуся, що Крим повернеться в Україну. На сайті, в радіо та телеефірах журналісти «Кримреалії» розповідали про теми, які іншими кримськими ЗМІ замовчувалися. Репресії проти кримських татар та інших політв'язнів, корупційні схеми місцевих чиновників, про посуху і провальні туристичні сезони. Дійшло до того, що тодішній прокурор Криму Наталія Поклонська заблокувала сайт на півострові. По матеріалам прокуратури Республіки Крим прийнято рішення об ограниченні доступу до інформації, розпространяємої інтернет-ресурсом «Кримреалії», в связи с систематическим размещением на них материалов, содержащих признаки экстремистской деятельности. Підконтрольні владі ЗМІ почали поширювати фейки про «Кримреалії», а ФСБ взялися за журналістів, які працювали на півострові. Всіх їх вичислили російські спецслужби. І тільки частина з них уїхала. Частина підверглася дуже жорсткому давленню, обыскам, изъятию техніки. У нас, по-моєму, около 7 наших колег пройшли через це. Один із них, це Ніколай Семіна, був осужден условно, але з запретом на журналістську діяльність. Він не може писати, не може виїжджати за пределы Криму, в тому числі на материк, на лечение. Но
Это не запугало наших коллег. Я ценил то, что здесь в любое время можно было фотографировать, можно было очень комфортно работать журналистом, собственным корреспондентом новых изданий. Но сейчас это стало невозможно. Мене звати Назар Ситник. За останні 3 роки я зняв сотні телесюжетів у Криму, записав тисячі коментарів. Я бачив ось такі неймовірні пейзажі. І був свідком ось такої кричущої несправедливості. І щоб мене не спіткала доля колег, я досі не можу показати свого обличчя. Втім, я можу показати, як виглядає робота Крим Реалії тепер. За 5 років сайт Крим Реалії відвідали понад 115 мільйонів читачів. Видання продовжує піднімати теми, які інші ЗМІ замовчують. Журналісти кримські, вони мені навіть іноді, от зараз ми з ними іноді спілкуємося, і вони кажуть, що дійсно їм багато теми для них табуїровані, що вони не можуть писати о том, о чому пишемо ми. І навіть тому вони кажуть, да, ми вас читаємо, да, ми вас бачимо, але ми не можемо вас перепостити, ми не можемо вас перепечатати у себе. Радіо Крим Реалії переросло у цілодобовий канал на частоті 105,9 FM. Сигнал покриває північно-східний Крим, а на середніх хвилях Крим Реалії можна почути практично на всьому півострові. Щодня в ефір телефонують десятки слухачів. Я тут вже живу 45 років. Люди чекають і вірні в тому, що все вернеться на місце. То, що украдено, воно сюди вернеться, ви знаєте. Телефонують, реагують кримчани на різні теми, зрозуміло, що там від суспільних, правозахисних, побутових до геополітичних цікавість у людей є, є своя думка. І дуже цікавий момент, коли хтось телефонує з, наприклад, там яскраво вираженою проросійською думкою, і хтось йому у відповідь починає телефонувати і надавати свої аргументи і не погоджуватися з ним в ефірі. І у нас просто бувають такі моменти, коли навіть немає слова там сказати, дати часу експерту. Телепроект «Крим Реалії» – це щотижнева аналітична програма з унікальним кримським контентом. Українською мовою програму можна дивитися в ефірі телеканалу «Новин 24» та на каналі UA Крим. Наша аудиторія – це жителі України, це Україна і, відповідно, це кримчани, оскільки вони самі хочуть знати правду через те, що там немає по суті, ЗМІ, немає нормальної журналістики. Правду про навіть про свій Крим вони дізнаються від нас, від Крим Реалії. Російськомовна версія транслюється на каналі «Настоящее время» для аудиторії з пострадянського простору. Програму, наприклад, хорошо смотрять в Латвії і Молдові. Во многих регіонах, де ми вещаємо, Крим Реалії – це одна із немногих можливостей отримати об'єктивну інформацію о ситуації на анексованому Росією українському полуострові. На ютуб-каналі проекту вже понад 58 мільйонів переглядів, а на фейсбук-сторінку підписалося понад 125 тисяч людей. Десятки журналістів та активістів в окупованому Криму продовжують співпрацювати з Крим Реалії для того, щоб мільйони жителів материкової України та Криму дізнавалися правду. Проект Крим Реалії, він дає можливість людям з материкової України розуміти, бачити все те, що відбувається зараз в Криму. Это издание, которое является поддержкой, во-первых, для самих крымчан. Также это издание, которое смотрят люди, которые защищают права человека, но также и смотрят оппозиционеры. Ну, еще будучи молодым человеком, я слушала ночью, когда глушилки выключались, можно было слышать и говорить «Радио Свобода» за киевским часом, 3:00 ночи. А сейчас это глоток свежего воздуха, потому что правдивая информация, она очень важна. Я очень благодарна редакции «Крим Реалии» за то, что они дают возможность крымчанам знать правду. Назар Ситник, Микита Ісайко, Олександр Машталір. Спеціально для 5-річчя «Крим Реалії».